Вітаю, підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу поділитися своїм реальним досвідом роботи з ось такою турбодуйкою. Це не тест на 10 хвилин і не реклама, а повноцінний сезон використання у винограднику і на ділянці. Відео, на мою думку, буде корисно тим, хто вже має таку турбодуйку, хто думає купувати, але ще вагається, і тим, хто працює з звичайним прискувачем і хоче щось ефективніше. Розкажу по-простому, що сподобалося, що ні, і що довелося доробити під себе. Минулого сезону я вже робив огляд і тести цієї турбодуйки, але з часом з'являються нюанси, які видно тільки в роботі. Тому це відео підсумок після сезону, без прикрас і без якихось там когось там маркетингу. Для мене вона стала хорошою альтернативою бензиновій турбодуйці. Бензин – це шум, і ціна, і зайві проблеми, і постійно з заводкою можуть бути якісь нюанси, і плюс запахи ці всі, вихлопні гази. Одним словом, тут все простіше. Працює тихо, вмикається і одразу можна йти обробляти. Для невеликих виноградників і ягідників я вважаю, що це саме те. Якщо нема бажання або потреби брати щось серйозніше, це цей варіант більш ніж нормальний, на мою думку. Заводом йде ось таких 5 форсунок. Тут є такі 5 форсунок. Ось зараз вам покажу. Тут є 5 форсунок. І це реально плюс. Розпилення гарне, туман дрібний, але як завжди почав експериментувати. В результаті я залишив тільки 2 форсуночки. І що це мені дало? Обробка в мене залишається такою ж ефективною, рідини йде набагато менше, тобто виходить, що економлю робочий розчин. І стало легше контролювати, куди саме летить цей туман. На винограді це особливо відчутно. І верхівки добре дістає, і знизу листок нормально в мене проходиться. Тобто мені це дуже-дуже сподобалося. Досить сильно воно задуває і ефект досить, на мою думку, це набагато кращий ефект цією турбодуйкою, чим просто оприскувачем. Ще хочу вам про важливий момент сказати про ось оцю ручку. Ось про цю ручку, бо це з найкорисніших доопрацювань у минулому сезоні. У стандартній турбодуйка підключається напряму до бачка, і ти фактично не контролюєш подачу рідини, тільки можна включати-виключати сам оприскувач, що досить незручно, бо потрібно тримати руку постійно на вимикачу там збоку. Я зробив просто, поставив ручку від звичайного оприскувача, підключив турбодуйку через неї і все стало на свої місця. Тепер можу перекрити подачу в будь-який момент, можу працювати точково, не заливає зайвого, усе під контролем. Реально дрібниця, а різниця величезна. Як воно в мене працює по тиску? Взагалі, кому цікаво, без тиску, без вентилятора, тиск з бачка вистачає. Це досить відчутно, особливо якщо нормальний оприскувач, то і там нормальний тиск, то ці форсунки досить себе гарно показують. Ось ці форсуночки себе досить гарно показують. Ось, навіть якщо б не включати сам вентилятор, саму дуйку, то ці форсуночки туман досить гарний, набагато кращий, на мою думку, ніж форсунка, яка йде в наборі з оприскувача. Тиску бачка вистачає, форсунки дійсно досить таки ефективно і гарно утворюють туман. І працювати досить зручно. Увімкнув, пройшов ряд, вимкнув, без зайвих рухів. Найбільшою проблемою у моєму випадку, що було, і реально мене дістало, це було живлення. Стандартний роз'єм, тут такий от стандартний роз'єм, верніше йшов, але з заводу йде от такий стандартний роз'єм. Не підійшов мені. І весь сезон я ходив з AGM батареєю, з пакетом на плечах.
і провод, який постійно заважав. Прийшлося сюди поставити провод, підключився до батареї, і прицепив я той пакет собі до бачка. Це було досить незручно, бо і бачок важкий, і ще та батарея набагато важча. Одним словом, я в тому сезоні з цим живленням замучився, було важко і дуже незручно. Особливо, коли одягаєш сам оприскувач. І я вирішив ось взимку так не мучитись і використав батарею від свого шуруповерта. Ось, звичайна батарея від шуруповерта. У мене в шуруповерті йде 2 батареї, і я однією пожертвував і взяв до цієї турбодуйки. Батарею використав на 18 вольт, плату, щоб зменшити напругу до 12 вольт. Зробив компактний корпус. Так як тут стоїть мотор на 12 вольт, а в мене всі професійні ці інструменти на 18 вольт, то мені прийшлося заказувати плату, і я туди ще в корпус зробив окремо для плати корпус, і той корпус прицепив вже до цього корпусу. Тобто всередині тут стоїть плата з регулятором, де я виставив 12 вольт і зменшив напругу і добився нормальної роботи самого двигуна. У підсумку в мене вийшло, що легка батарея, нічого не теліпається, немає зайвих проводів, працювати стало набагато легше. Плюс ця батарея, вона легша від AGM, цієї батареї, яка йде в оприскувачі, бо в моєму оприскувачі йдуть такі літій-іонні батареї від електроінструментів. У мене одна серія електроінструментів, і там йдуть отакі схожі батареї. І у оприскувачу також йде батарея на 24 вольта. Тому тут було 2 варіанти: або брати запітку вже з оприскувача, переробляти і якось звідти брати запітку і десь монтувати цю плату, але це знову вже додатковий провід разом буде з шлангою. Я цього не хотів. Я хотів зробити так, щоб в мене була турбодуйка, мала своє окреме живлення. Є такі самі турбодуйки, в яких вже є місце під той AGM, батарею ту. І плюс клемки там є такі 2 з заводу предназначені. В моєму випадку у цій версії цієї турбодуйки такої можливості немає. Тобто там нема місця, нема ні додаткових клем, ні місця нема для кріплення саме тої батареї. Тобто вона одним словом, оця версія не підтримує, щоб туди поставити батарею. Хоча є такі форсунки, я бачу в інтернеті, показують з такими самими 5 форсунками, але там є можливість поставити ту AGM батарею. Тому зверніть на це увагу. Хоча хочу вам сказати, що та AGM батарея набагато буде важче, ніж порівняно з цією, що в результаті чого буде, на мою думку, рука буде більше втомлюватися. І якщо коротко, турбодуйка себе виправдала. Вона набагато ефективніша за звичайний оприскувач. Добре працює, коли листя вже багато. Реально, одним словом, це не порівняти просто з звичайним оприскувачем. Тобто ефективність дуже добра. І ще особливо, коли потрібно дотягнутися до сусідського куща, через якого в мене в тому сезоні весь виноградник, щоб тому кущу грець був, через який в мене весь виноградник захворів мільдію, незважаючи на те, що я робив регулярні обробки. І хто би що там не казав, то в мене в першу чергу захворіли ті кущі, які самі по собі, тобто навкруг них не було ніякого загущення, вони росли, кажуть, одні на квадратному метрі, грубо кажучи, тому що з боку них були інші кущі, звісно, але вони були ще маленькі, це були саджанці. І вони собі, як королі, росли, і все їм було доступно, і повітря, і сонце, і продуваємость була ідеальна.
І чомусь в тому, чомусь саме на тих кущах, саме в першу чергу прицепилися там мільдію. А там, де була саме більше загущеність, де я очікував, що там буде в першу чергу буде розвиватися хвороби, там чомусь, на таке моє спостереження і здивування, саме в останню чергу ті кущі захворіли мільдію. Ось ще от таке я в тому сезоні спостерігав явище. Як це пояснити, поки що не можу, але факт залишається фактом. І це мені тепер дуже зручно доставати цю турбодуйку через там, сітку чи через паркан до сусіднього куща і дає мені можливість його хоч якось то обробити, хоча б, наприклад, з того одного, з моєго боку. Тобто буду в цьому новому сезоні так робити, подивимося на результат. Тому на цьому будемо завершувати. Якщо ще хтось сумнівається, то не сумнівається, бо тому що вона своїх грошей варта. Кому цікаво детальніше по доопрацювання, яке я зробив, яка саме плата, де що замовляв, пишіть під цим відео, відповідь дам без проблем. Поділюся, розкажу про можливо якісь моменти, які я, наприклад, в цьому відео не розказав, можливо, щось пропустив, а ви щось замітили, то запитуйте, буду радий вам відповісти. Якщо, можливо, у вас є якесь своє рішення, діліться, цікаво буде послухати. Можливо, хтось вже таке допрацював, можливо, якісь кращі варіанти зробив доопрацювання. Також буде мені цікаво послухати, з радістю діліться своїм досвідом. Буде мені цікаво почути. Тому на цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця, у кого було терпіння. Можливо, це буде комусь корисно. Будьте здорові, бережіть себе, рідних, і все буде добре. До наступних відео.